Ассаляму алейкум, хайырлы акшамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Майя будет в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие три часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР. atr.ua. Это наш адрес. А сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте. Сайгылар кадашлар, мен дахырым татар тілінде де айтып кечмеге истейм. АТР телеканалының яйнында «Сейф АТР Крымның сиясы яйнында олмалы» деген марафонны серетесіңіз. Студияда сіздер үчін мен Гульсум Халилова чалышам. Вейне в беттеке бір саат ичерсінде ве бұндан соңыра кетечек 2 саат девамында біз Крым ве Крым этрафында үзберген сонки хабирлерні музакере етечекміз. О себептен сізде бізім яйнымызға қошыла білесіңіз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасына тақдим етті. 073-419-41-58 Вайбер вастасы или студиямызға телефон ачмаға имкеніңіз бар. Я да скайп адресымызны де қолана білесіңіз. Ве біздерге видео вастасы или телефон ачыны суалеріңізні сесендіріңіз. Асылында біздер үшін сізің сесіңізні ешітмек, висуалеріңіз олсын, фікірлеріңіз, ғайлеріңіз олсын. Бұл пек мұйым, яне қытада мұнда чалышар екенде ішғал етілген Қырымдан іште бізні іздегенлерінің олмасы, біздің янымызда олғанларыны із етмесі біздер үшін ақиқатінде чоқ бұйық бір емиетіні ташымақты. Бүгінге қадар янымызда олған ве біздерге дестек еткенлерге бүйіктен-бүйік тешекүрлерні білдіреміз. Чоқ сау олыңыз. Бүгін біз яйынларымыз девамында чешіт мұсафырлернен бағылана жақмыз ве олармен де лав етежекміз. О себептен башлаймыз ве мен рус тіліне кечіп сонки хабирлер үзерінде енді лав етмеге істейм ке біздің яйынымызға шымды мусафир Бахлана, с нами сейчас на прямой связи Сергей Таран, директор Института массовой информации. Пане Сергею, витаю вас, селям алейкум. Витаю вас. Информация трошки по организации трошки поише, вы называете, але немає значення. Політолог. Добре, мы учтем. Наши гостевые редактора учтут. Пане Сергею, я бы хотела нашу беседу начать с такого информационного сообщения. Вы знаете, недавно в оккупированном Крыму вступил в силу указ о запрете иностранным гражданам владеть землей. По состоянию на апрель 2020 года более 11 тысяч участков, подпадающих под его действие, принадлежали иностранцам. Большинство из них граждане Украины. Этим указом Россия граждан Украины считает иностранцами, и теперь получается, что земли, которые принадлежат гражданам Украины, будут изыматься. Указ президента Владимира Путина о запрете на владение землей в Крыму является юридически ничтожным. Этот вопрос поднимут во время заседания Крымской платформы. Об этом сообщил спикер Министерства иностранных дел Олег Николенко. Вот его цитата, давайте вместе послушаем. Російська влада продовжує відкрито нехтувати мінськими домовленостями і здійснювати кроки для затягування поки не підконтрольних Україні районів Донбасу у своє політичне, економічне і електоральне поле. Задекларована мета представницького центру «Справедливої Росії» – сприяти реалізації виборчих прав громадян Росії, жителів тимчасово окупованих територій, грубо порушує законодавство і суверенітет України, відкриває поле для фальсифікацій на російських виборах. Про Донбасс мы еще поговорим. Вот относительно земли еще в прокуратуре Автономной Республики Крым это назвали системным имущественным притеснением граждан Украины в оккупированном полуострове. Пане Сергею, что означает этот указ и что мы можем сегодня делать? Ну, навіть після скількох років окупації
Багато громадян України категорично не хочуть визнавати окупацію Російської Федерації, навіть попри те, що хтось із українців може мати там власність, наприклад, землю. Зараз Путін от таким шантажем намагається змусити всіх українців, які мають землю в Криму, мають будь-яку нерухомість, але при цьому відмовляється визнавати російську окупацію, змусити от таких громадян взяти російські паспорти і визнати таким чином окупацію Російської Федерації. Ну, или вынудить просто выехать с оккупированного полуострова тех граждан Украины, которые не получили гражданство. Просто змусити. Або змусити взяти російські паспорти. Тут або тут два варіанти. Але в будь-якому разі, звісно, ні до яких прав власності це не має жодного відношення. Російська Федерація ще раз продемонструвала, що таке взагалі для неї означає будь-які права чи своїх громадян, чи чужих. І це є абсолютно очікувана історія від країни, в якій не можна ні вільно говорити в засобах масової інформації, ні виходити з акцією протесту, ні навіть володіти землею. І от зараз для України дуже важливо показувати суть окупаційного режиму, тому що за всіма міжнародними нормами, якщо якась країна окупувала іншу, то вона несе повну відповідальність за все те, що там відбувається. В тому числі і за ті брутальні порушення не лише прав людини, а й прав власності, які зараз відбуваються на наших очах в Криму. Мне вот что интересно, а почему именно сейчас? Ведь этот указ был принят и подписан Путиным еще в 2011 году, и вот только сейчас Крым включили в этот указ. Почему спустя 7 лет? Я думаю, що в Росії сподівалися те, що дуже багато громадян, які мають власність в Криму, громадян, які мають українські паспорти, українське громадянство, все-таки будуть якось іти на компроміси з власною совістю і домовлятися з Росією і з російським так званим законодавством. І коли в Росії бачать, що українці не хочуть інтегруватися в так зване правове поле, зараз починають тиснути саме в такий спосіб. Ну і звісно, саме зараз характер російсько-українських відносин, у нас зараз перманентна війна, але час від часу під час цієї війни відбувається загострення. Так от саме зараз відбувається загострення на фронті, саме зараз Росія розуміє, що навіть Зеленського не вдалося переконати, подивитися в очі Путіну і піти на якісь компроміси. Ну, звісно, це може змінитися, але принаймні в Росії так думають, що от зараз поки що не вдається. І в такий спосіб вони спробують натиснути ще раз на владу, українську владу, яка впродовж своєї каденції демонструвала різне ставлення до Росії. І ми пам'ятаємо, що Зеленський на початку своєї каденції навіть оголосив, що можна якось домовитись. От, напевно, зараз ситуація в Криму – це ще один фактор, ще один чинник тиснути на нинішню владу і спробувати перевірити, наскільки вона серйозна в тому, що територіальна цілісність є непорушна. А раптом от влада не згодиться, і почувши скарги від громадян українців, які зараз втрачають, де-факто втрачають землю на окупованих територіях і в Криму, і раптом от влада піде на якісь компроміси. На це сподіваються в Росії, тому саме зараз. Хоча, знову-таки, тут немає нічого нового, це цілеспрямована політика Росії, вона всюди така, вона на окупованому Криму, вона зараз на окупованих територіях Донбасу. Абсолютно нічого нового. Це абсолютно логічна поведінка країни-окупанта, яка не знає, що така права людини ні до чужих громадян, ні до своїх. Вот что я хотела уточнить. Насколько я понимаю из сообщения прокуратуры Автономной Республики Крым, там обращение в прокуратуру нужно для того, чтобы там зафиксировали, собственно, вот этот факт незаконности этого указа, и потом вот это обращение, это заявление приобщили к иску, к тем документам, которые они готовят, чтобы подавать в международный суд. А куда нужно обращаться за практической помощью? Что делать тем гражданам Украины, у которых сейчас фактически отжимают землю? Ну, знаете, коли якась країна окупувала територію, то скаржитись, ну, нема сенсу. Це є країна-окупант. Ну, кому ви будете скаржитись? Окупантам? Ну, так нема сенсу, бо вони якраз і є окупантами, відбирають землю. Скаржитись в українські органи влади, ну, теж немає сенсу, тому що, на превеликий жаль, Україна не контролює цю територію. Можна скаржитись в міжнародні інстанції, ну, теж особливого сенсу немає, бо ці міжнародні інстанції країна-окупант Росія не визнає. Тому, знаєте, тут просто не треба
пошукати, кому можна поскаржитись. Тут треба просто думати над довготривалою стратегією звільнення Криму і окупованих територій Донбасу. І така стратегія складається з трьох кроків. Вона є очевидна. Перший крок – це посилення української армії, яку би зробила ціну агресії для Росії все дорожче і дорожче. Друге – це довготривала стратегія на вступ України до НАТО. І зараз в НАТО є таке вікно можливостей, тому що там починають розглядати варіанти залучення України до... І третє, це санкції проти Російської Федерації. І от дуже важливо, щоб ці санкції посилювались, постійно піднімати кримське питання на всіх міжнародних зустрічах. Постійно піднімати питання порушення прав і свобод. І от уже ми бачимо майнових прав громадян на окупованих територіях. Коли це буде зроблено, то санкції будуть посилюватись, і Росія платитиме за це більшу ціну. Звісно, ці три кроки, які я ще не оприлюднив, не призведуть до миттєвого звільнення окупованих територій. Але це та єдина стратегія, яка може бути. І вона вже свого часу показала ефективність під час холодної війни, коли теж здавалося, що Радянський Союз ніколи не залежить ні Німеччину, ні Польщу. Вони там мали свої військові бази. І здавалося, що Радянський Союз там назавжди. Але після холодної війни, після того, як Захід створив дуже високу ціну військової ескалації для Радянського Союзу, радянська економіка розвалилася. І в результаті чого радянські війська пішли? Спочатку з Афганістану, потім Східної Центральної Європи. От приблизно така політика має бути застосована і Україною, і міжнародним товариством до Російської Федерації. Тому що от зараз з новою адміністрацією в Сполучених Штатах для цього навіть з'являється більше шансів. Тому що Байден прямо сказав, що він думає про Путіна. Тому дуже важливо для України використати цю можливість, посилювати тиск на Росію і наближати той день, коли окупанти підуть з Криму геть, і ті громадяни, які зараз позбавлені своїх земель, отримують їх назад. Предлагаю подключить к нашей беседе еще Сергея Пархоменко, директора Центра внешнеполитических исследований, который с нами на прямой связи. Пане Сергею, витаю вас, селям алейкум. Алейкум ассалям. Пане Сергею, чем грозит гражданам Украины подписанный Путиным указ о запрете владения землей в Крыму не гражданам России? По-перше, з точки зору міжнародного права, це абсолютно такий кричущий акт, який можна буде потім оспарювати в міжнародних судах, наприклад, в Європейському суді з прав людини. Як можна позбавити права людину володіти землею на її території? Перепрошую, зв'язок перервався. Да, мы вас слышим, пане Сергею. Что это? Алло. Язык прервался. Угу. Сорвался у нас. Пане Сергею. Ага, вернулся к нам пан Пархоменко. Да, мы чуем у вас. Алло. А вы нас? Видео подвижено. Пане Сергею, вот зараз мы вас бачимо. Еще не разумею. Нет, к сожалению, у нас... У пана Сергея, видимо, какие-то технические неполадки. Мы попробуем их сейчас устранить вместе с ним и подключить его снова к нам в эфир. Обращение в международные суды поможет каким-то образом хотя бы получить какую-то компенсацию? Бачите, міжнародні суди – це не внутрішні суди. Нас це іноді плутають. Але міжнародні суди не мають механізму реалізацію власних рішень. От у внутрішніх судах в країнах, якщо є судове рішення, є виконавчі служби, які гарантують виконання цих рішень. Є поліція, яка дотримується за законом. А в міжнародних судах такого ж немає. Там же немає міжнародної виконавчої служби. Тому рішення міжнародних судів можливі лише тоді, якщо якісь держави згоджуються їх виконувати. Підкреслюю, добровільно згоджуються їх виконувати. Тому з Росії зараз неможливо стягнути нічого, тому що вона не визнає рішення міжнародних судів. Але подібне обговорення щодо судових рішень відношення Російської Федерації, вони можливі для одного.
для того, що через такі скарги, через такі рішення, через таку дипломатичну роботу в Україні з'являється все більше і більше аргументів для того, щоб Захід посилював санкції проти Російської Федерації. От так можна вплинути за допомогою міжнародних судів на Росію. Але сподіватися, що міжнародні суди будуть витягувати кошти з Російської Федерації, платити компенсацію українцям, ну це було б дуже наївно. Ну, звісно, крім міжнародних судів, є ще наші гарні партнери, з якими теж треба працювати. І це, наприклад, Туреччина, яка має свою зацікавленість і, ну, принаймні, дуже чітко дотримується позиції, що Україна і Крим – це нероздільна країна. І от для того, щоб, використовуючи інтереси Туреччини і свій сентимент до кримських татар, для того, щоб це партнерство було ефективним, для цього для України важливо посилювати співпрацю з Туреччиною, з тим, щоб і за допомогою неї так само тиснути на Російську Федерацію. Тобто треба працювати в першу чергу з державами. Це ефективніше. З міжнародними інституціями і судами теж потрібно. Але не треба мати надто багато ілюзій щодо міжнародних організацій. Тому що вони дієві лише тоді, коли інші держави згоджуються працювати разом на виконання рішень цих самих інституцій. Сергій Пархоменко к нам вернувся, як мені підказує наш редактор. Пане Сергію, чуєте зараз? Я вас чудово чую. Да. Что делать украинцам, имущество которых подпадает под этот указ Путина? Идти в міжнародні суди. Не мають права такі укази взагалі видавати, тому що, по-перше, це наша територія, не їхня. По-друге, взагалі, а як ви поясните, ну, з точки зору права, навіть російського права. От китайці можуть володіти землею на Далекому Сході, продають їм навіть землю, території ціли продають на Далекому Сході і в Сибіру. А українці ще на своїй території не можуть володіти. Як це можна пояснити? Навіть з точки зору російського законодавства є багато нестикувань. Я вже мовчу про міжнародне, тому що це просто взагалі причущий випадок, коли людину позбавляють її майна, позбавляють її право на своїй території мати майно, мати землю, на якій там зводяться якісь будинки. Я не знаю, якісь сади, огороди чи щось таке. Інше питання, чи можуть взагалі зараз українці їхати в Крим, купляти собі землю і там вести якусь господарську діяльність. Чи взагалі це доцільно? Я не вважаю, що правильно українцям зараз би їхати там скупляти чи вести якусь діяльність на території Криму. З іншого боку, Росія, очевидно, боїться, що українці можуть шляхом придбання території земельних в Криму, просто скупити собі Крим. Тобто Росія вже бачить всюди параноїдальний якийсь стан, вони бачать всюди підступ, і вони реально розглядають. Можливо, що ми, якщо не шляхом дипломатичного дотиснемо, просто скупимо землі, заводи. В Криму, до речі, непогана була б ідея. Скупимо ці території, і буде ця земля, об'єкти якісь господарські, там якісь заводи чи щось таке в власності наших громадян. Росія хоче максимально себе убезпечити і таким чином йде до порушення і міжнародного права, і власного законодавства, тому що він цей указ не корелюється з законами і Конституцією Російської Федерації, не суперечить саме собі. Тому якщо людина позбавлена права, в неї зараз, наприклад, є якась земля, там будинок стоїть, позбавлена цього права, цим указом міжнародний суд, він стане на наш бік. Ну і взагалі треба думати про те, яким чином нам треба повертати Крим, як ми туди повернемось. Угу. Росію треба добивати. І не тільки шляхом санкцій, а шляхом будь-яким способом сприяти радикалізації протестів в Росії з будь-яких приводів. От я тут сподіваюся, люди, які розуміють, про що я кажу, зараз чують цей ефір. Максимальна радикалізація. І тоді, повірте, процес окупації Криму, повернення наших територій буде трошки простішим, ніж є зараз, чи може бути через там декілька років. Тільки дестабілізація в Росії відкриє шлях до повернення території. А як ви думаєте, отравлення Навального, арест, осуждення Навального вот стало тим тригером, який може привести к розрушенню режиму? Все те, що відбувалося, спробував отруїти, переслідування опозиції, як така ув'язнення його, його і інших людей, побиття учасників опозиційних мітингів, арешти їх, терміни їм. Це все нам грає на руку, це наростає сніжний ком. Це те, що може нам посприяти, тому що все більше і більше ці фактори грають на користь того, що західне співтовариство остаточно
відмовляється від ідеї перезавантажити стосунки з Російською Федерацією і безпосередньо путінським режимом. Тому що Російська Федерація – це все-таки виключно путінський режим. Там немає іншої Росії. Інша Росія по тюрмах або у вигнанні. Хтось в Україні, хтось в країнах Балтії, хтось в ЄС, хтось в США. Тобто інша Росія в Росії не існує. Вона загнана в підпілля, і опозиційний рух, якщо дійсно опозиційний до режиму, він або в тюрмі, або він десь, ну, був люди фізично знищені, або вони не поза межами Росії. Або це неформальні групи, до яких режим путінський ще не дістався, але вони тим не менше є, і вони можуть в перспективі зіграти певну роль. Тому те, що відбувається довкола ситуації з Навальним, нам зіграє плюс. І я сподіваюся, що і далі будуть такі випадки. Я, звичайно, не бажаю нікому там зла, чи не боже, щоб когось ще вбили, отруїли чи посадили. Але такі випадки будуть, тому що путінський режим легше не може. Він врятує свою шкуру, він Путін рятує себе. Путінські посіпаки будуть рятувати свої владні крісла, і це буде призводити однозначно до посилення репресивного режиму, а це означає і відповідно посилення санкційного тиску. Ми бачимо дуже цю тенденцію. Репресії проти громадян Росії закінчується новими санкційними заходами з боку країн Європи, з боку Штатів і партнерських, власне, Штатами і ЄС країн, як Україна, наприклад. Тому все це буде, і це буде сприяти нам. Але повторюю, що не треба робити ставку на якогось російського опозиційного політика, Навального чи ще будь-кого, тому що з ними ми так само не думаємось про те, щоб нам віддали Крим і виплатили компенсацію. Нам треба говорити про те, що треба знести путінський режим, а далі вже, як кажуть, ситуація має бути такою, що ми побачимо, ким там говорити, і маємо шукати саме і спробувати впливати на те, щоб до влади прийшли ті люди, які ми однозначно вирішимо питання повернення наших територій. Хто це буде? Я думаю, що прізвище більшість нас ще не знає, але вони можуть з'явитися. Або буде така ситуація, коли в Росії просто буде розпадати природним шляхом, і тоді треба просто проявити стійкість, політичну волю, щоб встигнути забрати те, що нам належить, поки Москва буде відволікатись на склеювання імперії десь на Далекому Сході чи на Кавказі, тобто, власне, на території Російської Федерації, там, де буде горіти. Нам треба буде забрати своє, поки Росія не оготилась і не спробувала, як би мовити, дуже нова кремлівська влада знову реанімувати імперський проект. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чухсагу. Сергій Пархоменко був з нами на прямому зв'язку, директор Центру зовнішньополітичних досліджень. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль уверен, що Кримська платформа поможе процесу деокупації полуострова, который сейчас находится под Россией. Так, на вопрос журналиста о том, считает ли он реалистичным, что когда-то Крым вернется в Украину, Шмигаль ответил, цитирую, «Украина никогда не смирится с оккупацией Крыма. Две недели назад мы согласовали стратегию по возвращению Крыма. Международная Крымская платформа должна стать эффективным инструментом деоккупации, консолидирующей международную поддержку по возврату украинского Крыма. Насколько Крымская платформа станет эффективной и будет принимать какие-то уже практические решения и реализовывать их? Дивлячись, які задачі будуть поставлені перед цією Кримською платформою. Якщо буде ілюзія, що сама по собі Кримська платформа буде переговорним майданчиком з Росією по поверненню окупованих територій Криму, ну тоді це велика ілюзія. Ми ж прекрасно розуміємо, що Путіна не можна переконати якоюсь новою платформою. Ну, його, якби він хотів миру, він би зробив мир за 5 хвилин, він би вивів свої війська, він би звільнив свої війська з Криму, і в нас би була б територіальна цілісність поновлена. Але Путін цього не хоче. Для нього важливі гарячі точки, якими він намагається маніпулювати і впливати на ті країни пострадянського простору, які не встигли вступити в НАТО після 91-го року.
І для нас дуже важливо розуміти, що такі, як Кримська платформа, як будь-які інші переговорні майданчики, вони не можуть бути єдиним джерелом миру чи повернення наших окупованих територій. Тут дуже важливо визначити задачі, що вони можуть зробити, що вони не можуть. Так, хорошо, а в якому форматі тоді должна работати ця платформа? Такі майданчики можуть працювати лише на одне – на підтримку громадян, які потерпають від Російської Федерації, піднімаючи питання порушення їхніх прав на окупованих територіях. І друга річ – це посилення санкцій проти Російської Федерації. Якщо Кримська платформа поставить собі ці дві мети, а саме, повторю ще раз, підтримка громадян на окупованих територіях в Криму, і друга задача – це посилення санкцій проти Російської Федерації, і Кримська платформа може бути переговорним майданчиком між собою щодо цього. Якщо ставити такі задачі, то так, це може вплинути. Це сприятиме звільнення території. Як на практиці реализовать поддержку украинским гражданам в Крыму, если у Украины нет доступа в Крым? Нам вдавалося звільняти дуже багатьох політв'язнів, які перебували у російських в'язницях на території Криму. Угу. І це робилося дуже і дипломатичною роботою, і в тому числі з використанням таких от як Кримська платформа. Але для цього треба, щоб зараз в владних кабінетах були вправні дипломати, які розуміли, як це треба зробити. І це дієвий механізм, як ми вже бачимо з попереднього досвіду, принаймні такий гарний досвід був в часи п'ятого президента Порошенка. Нинішня влада може взяти цей досвід і попробувати щось зробити подібне. А друга річ, переговорні майданчики, як, наприклад, Мінський переговорний майданчик чи Нормандський переговорний майданчик, він, принаймні у часи попередньої влади використовувався для того, щоб, домовляючись між собою, говорити про те, що Росія не виконує свою частину домовленостей, і це давало підстави для України просити у Заходу посилювати санкції проти Росії, і вони посилювали. Подивіться, всі роки Захід посилював санкції, в тому числі навіть ті санкції, які невигідні були економічно Заходу. Але Захід розумів, що це треба робити, бо якщо вони пробачать Росії Донбас і Крим, то Росія прийде ближче до них. І от, щоб отримати такий результат, Кримська платформа може спрацювати. Якщо у когось є ілюзія, що тільки посадивши людей за стіл перемовин, чи притягнувши туди якимось чином Росію, вдасться чогось домовитись з Російською Федерацією, це дуже наївно. Так мир не робиться. А в чому смисл взагалі привлечення к этой платформі Росії? Є ли этот смисл? Просто не вижу. Я ж кажу, що є багато людей, які вірять, що Кримська платформа – це може бути переговорний майданчик для того, щоб домовитись з Росією про там звільнення Криму і окупованих територіях. Так, якщо це дуже наївно. Знаєте, жодна війна у світі ніколи не закінчувалась тільки тому, що сторони домовились. Війни завжди закінчувались, якщо одна армія програвала іншій, або одна економіка занепадала внаслідок війни. От тоді вже, коли це ставалося, тоді сідали переговорники і підписували мир, відштовхуючись від уже результату, який було досягнуто на фронті або в економіці. А так, щоб просто сторони домовлялись між собою про мир, такого неможливо досягти. Тому там треба розуміти задачі, які ставить Росія. Угу. Росія ставить задачу утримати Україну і посилювати військову агресію проти України, тому що гаряча точка і окупація Криму для Росії має стратегічне значення. До каких пор это будет продолжаться? Пока вот они не уйдут с Донбасса, пока мир не признает, что Крым принадлежит России? Ні, поки Росія не отримає надто високу ціну за окупацію в Україні. Давайте, ви хочете про час питати? Давайте я вам наводив приклад холодної війни. Холодна війна фактично почалася в 80-х роках. Почалася з доктрини Рейгана, який сказав, що Радянський Союз – це імперія зла. І що з Радянським Союзом домовлятися неможливо. І тоді запровадили гонку озброєнь, яка виснажувала радянську економіку, і ембарго наклали на багато радянських товарів. Сучасною мовою можемо назвати це санкції. І Радянський Союз був позбавлений доступу до всіх провідних західних технологій. Ви врахуйте, забрало це десь 10, трошки навіть більше років. Це при тому всьому, що
Радянський Союз був набагато потужнішим, ніж нинішня Російська Федерація, тому що Радянський Союз фактично впливав на половину світу. Він і в деяких технологічних речах навіть не те, що не відставав від Заходу. Були роки, коли він випереджав, наприклад, це було в 60-х роках. Але крок за кроком, за 10-15 років, Захід виснажив радянську систему, і радянські війська вимушені були залишити окуповані території в Східній, Центральній Європі, в Афганістані. І ми пам'ятаємо, що Радянський Союз розпався. От подібні речі зараз відбуваються щодо Росії. Так, це довго, це треба почекати. Треба почекати, можливо, це займе 5 років, можливо, 4, в залежності від того, наскільки Захід буде готовий тиснути на Росію санкціями. Тому що Захід не зацікавлений в повному розпаді Росії. Він також цього переживає, що це погіршить ситуацію на величезній частині території. Але через постійний тиск на Росію цього можна досягти. Єдине, що не треба робити, то це обманювати людей, що це можна зробити за один день. Тільки запропонувавши щось, тільки як Зеленський, коли ще мав ілюзію щодо Росії, сподіваюся, вже немає, він казав, от ми сядемо, ані сядуть і договоримося десь посередині. От якщо таку ілюзію мати і так собі це уявляти, то тоді точно це буде дуже довго і нереально. А якщо ставити собі за задачу посилювати на Росії тиск і для цього консолідувати навколо себе міжнародне товариство, в тому числі застосуванням Кримської платформи, то тоді до цього можна якось прийти. Це буде роки, але це буде ефективно. І я кажу вже на прикладі холодної війни, ми вже бачили, що це працює. Про санкції ще поговоримо. Давайте зараз підключимо к нашій бесіді Дмитрія Снігирьова, співголову громадської ініціативи «Права справа», військового експерта. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитро, вітаю вас, селям алейкум. Добрий день. Украина привержена политико-дипломатическому пути возвращения своих территорий. Сейчас инициирована платформа, Крымская платформа по деоккупации Крыма. Вот вы как военный человек, верите ли вы в то, что в рамках переговорных процессов можно вернуть оккупированные территории? Если да, то в какой перспективе это может произойти? Ні, не вірю. Я відповідаю, власне, щодо політика дипломатичного шляху повернення території. Власне, якщо брати навіть військовий шлях повернення території, то це історична перспектива. Нещодавно було опубліковане інтерв'ю з колишнім співробітником ЦРУ, який говорить про те, що повернення території окупованого Криму можливо в історичній перспективі. Це 20-30 років. Тому тут треба, власне, називати речі своїми іменами. Якщо ми будемо говорити про те, що Кримська платформа якимось чином наближить шлях чи час повернення території, ні, цього не відбудеться. До тих пір, поки Україна не розбудує власні збройні сили, військово-морський флот, відповідно, до тих пір ми не будемо мати важелі впливу на Російську Федерацію. Сподіватися на те, що зі зміною власне влади в Кремлі мовиться про відставку чи фізичну смерть Путіна зміниться політика по відношенню до України, ми не можемо. Тут варто згадати висловлювання того ж самого так званого російського опозиціонера Навального, який заявив про те, що Крим – це не Путербург. Це наочно свідчило про те, що в Росії немає політичних еліт, які би розглядали власне шлях повернення окупованих територій України, саме політико-дипломатичним шляхом. Тому не варто сподіватися і чекати мани небесної. Україна має власне своїми силами будувати коаліцію, відповідно спиратися на підтримку зовнішніх партнерів, в першу чергу Туреччини і Сполучених Штатів, і шукати альтернативних шляхів повернення окупованих територій. Все інше – це розмова ні про що. Це бурхлива імітація політичної діяльності. Начебто Крим повертається в повістку дня, і відповідно Україна шукає якихось альтернативних шляхів повернення окупованих територій. Министерство иностранных дел Украины сегодня отреагировало на открытие в Донецке и Луганске представительства партии «Справедливая Россия за правду». Такие действия МИД рассматривает как очередное доказательство эскалации России ситуации на востоке Украины. Вот их цитата, предлагаю вместе послушать.
Російська влада продовжує відкрито нехтувати мінськими домовленостями і здійснювати кроки для затягування поки не підконтрольних Україні районів Донбасу у своє політичне, економічне і електоральне поле. Задекларована мета представницького центру «Справедливої Росії» – сприяти реалізації виборчих прав громадян Росії, жителів тимчасово окупованих територій, грубо порушує законодавство і суверенітет України, відкриває поле для фальсифікацій на російських виборах. Пане Сергію, как вы думаете, зачем и является ли это действительно эскалацией ситуации на Востоке? Юльсон, це є елементом політичного тиску на Україну. Варто згадати про те, що і в Донецьку проходив так званий форум «Руський Донбас», де звучали заклики щодо можливого приєднання окупованих територій до Російської Федерації. Тут варто згадати ту істерію, яка розгорнута власне і в російській ЗМІ, і в ЗМІ підконтрольних учасників незаконних збройних формувань щодо можливості голосування мешканців окупованих територій на вибори в Держдуму. Тобто це варто розглядати в комплексі. Це питання не окреме. І тут сказати про те, що Гюльсу ми, скажімо так, якимось чином можемо перешкодити цьому сценарію, ні. У мене більше запитань викликає ініціатива, власне, «Слуг народу» щодо можливості подвійного громадянства. Причому роблять внески такі, що начебто це не буде стосуватися, власне, подвійного громадянства з країни-окупанта. Але менше з тим, Гюльсу, це, власне, міна під підвалини української державності. Якщо ми наразі розглядаємо можливий сценарій введення подвійного громадянства, то ми можемо забути не лише про окуповані території Донбасу, але й відповідно проблемні райони Закарпаття. Відповідно, ті самі проблеми можуть виникнути і в місцях етнічного проживання румунського населення, румуномовного. Пане Сергію, що скажете? Думаю, що у нас вже і так ескалація з Росії достатньо серйозна, тому такий, я б сказав, не дуже такий вже і значимий, але все-таки неприємний крок, як відкриття якогось там представництва псевдопартії Росії на окупованих територіях, він особливо нічого не додає. Знаєте, ви розумієте ж, Путін зараз от він розуміє, що навіть на нову владу Зеленського вже не можна так впливати, як вони сподівалися, тому що дуже багато було ілюзій, що у Зеленського в першу чергу, що з Путіним можна якимось чином домовитись. Зараз, судячи з усього, принаймні, це такі тактичні кроки з боку Зеленського відбуваються, де він намагається грати в патріотичну карту і показує те, що він теж готовий захищати українську територію, що він теж розуміє, що Росія ворог. І Росія намагається перевірити, наскільки це серйозно. Тому вони вдаються до певних таких символічних кроків, щоб отримати реакцію, чи справді Зеленський змінив серйоз свою позицію. Чи це просто так от у нього така тактична забаганка робити себе патріота? Але знову таки, я би не зважав на це дуже серйозно, тому що що би там не було на окупованих територіях, ми повинні в першу чергу дбати про армію, треба дбати про довготривалу перспективу вступу до НАТО і, звісно, посилювати санкції проти Російської Федерації. Це наша єдина стратегія, незважаючи на те, щоб не відбувалося на окупованих територіях. Тому що з нашого погляду, коли російська армія присутня на українській території, на Донбасі, в Криму, немає значення, що роблять у Путіна і що ще говорять. Поки російська армія там, ми у стані війни. І які б вони там окупаційні псевдовибори не проводили, які б там партії вони там не привозили, що б вони при цьому не говорили, це все не має значення, тому що це не міняє нашої головної стратегії. Я дуже сподіваюся, що і нова влада це нарешті зрозуміла. Є певні ілюзії, що вона це зрозуміла, але все-таки є надія на те, що вона це зрозуміє. І зараз для нас не питання має стояти, що там Росія нового вичудила на окупованих територіях. Питання має стояти, що ми зробили для того, щоб наша армія була сильнішою і щоб наша позиція на міжнародній арені була сильнішою. Тому українські дипломати повинні зараз сидіти в Брюсселі і Вашингтоні, працюючи над санкціями проти Російської Федерації. А президент повинен займатися власною армією і безпекою, а не пошкодженими цеглами навколо свого фасаду. І тоді ми матимемо більшу впевненість, що нарешті ми звільнимо і Донбас, і Крим. А як же Мінський процес? От в рамках Мінського процесу, наскільки ефективний? Мінський процес – це просто переговорний майданчик, який в теорії
має дати Україні аргументи для того, щоб Захід посилював санкції проти Російської Федерації. Саме так, до речі, Мінський майданчик і був використаний в часи п'ятого президента Порошенка. Ні в кого не повинно бути ілюзій, що Мінський майданчик може принести мир. Ні, не може принести ні Мінський майданчик, ні будь-який інший переговорний майданчик мир. Тому що, повторюю те, що я говорив перед цим, мир приносять не дипломати, мир приносять армії і сильні економіки. Коли українська економіка буде сильною і армія сильною, тоді ми отримаємо мир. А переговорники просто закріплять цей процес підписами. На превеликий жаль, не вдається переконати Росію, як і будь-якого іншого агресора шляхом переговорів. Чи в Мінську, чи в будь-якій точці світу. Навіть не треба навіть мати щодо цього ілюзій. Ну, я про це вільно кажу. Можливо, дипломати мають казати про це м'якше, але принаймні, ну, між собою ми повинні розуміти, що насправді джерело українського миру не повинно бути в якихось перемовинах, воно повинно бути в сильній своїй позиції. Бо домовляються залюбки лише сильними, а слабкими ніхто не домовляється. Пане Дмитро, що скажете, є ли взагалі якась можливість реінкарнувати Мінський процес і вивести його із рівня просто переговорної площадки на рівень площадки, яка приймає якісь і реалізовує практичні рішення дій? Ні, що неможливо. Тут, власне, в чому помилка нинішньої влади, вони намагаються впрягти в один віз два поняття. Мінськ мертвий і ми не можемо вийти з Мінська. Якщо ви не можете вийти з Мінська, тоді відкидайте тезу про те, що Мінськ мертвий. Але якщо говорити про сам Мінський процес, то це суто технічний майданчик, де вирішується питання відкриття КПВВ, виплати пенсійного забезпечення, участків розмінування, але жодним чином це не стосується стратегічних завдань, тобто припинення російської окупації, повернення тих територій під юрисдикцію України. Ми маємо це чітко розуміти, щоб у нас не було ніяких ілюзій. Те саме, власне, стосується і нормандського формату. В нормандському форматі, власне, вирішується питання долі України фактично за спиною самої України. Ми це теж чітко маємо розуміти, бо ті так звані франко-німецькі пропозиції, які були озвучені, як виявляється, нам тільки дозволили внести певні корективи. Тобто фактично долю України вирішили за спиною самої України. Причому знов-таки, в чому недолугість представників нової влади, в тому, що є різні оцінки навіть щодо цього мирного плану. В той час, як Єрмак говорить про те, що мирний план вже на столі, і ми чекаємо позиції Російської Федерації, його радник, речник, як завгодно його можна називати, пан Арестович, говорить про те, що цей мирний план секретний, він буде оприлюднений лише наприкінці березня. А давайте спросимо, почему? Давайте спросимо, почему? Потому что Алексей Арестович с нами сейчас на прямой связи по телефону. Дуже добре, дякую. И подключим его к нам в эфир. Пане Олексій, вітаю вас, селям алейкум. Я вас вітаю. Так, пан Олексій, 9 марта глава Офісу Президента Андрій Єрмак сказав, що Україна, Германія і Франція розробили план мирного урегулювання конфлікту на востокі України. Він лежить уже на столі і чекають підтвердження зі сторони Росії. Ну, от по словам господина Гармуша, навіть українська делегація нічого не знає конкретно от о цьому новому плані у мирі. Чому? Чому його так скривають? Мінська делегация не должна ничего знать об этом плане. Почему? Этот план разработан инициативно Франции и Германии на уровне политических советников нормандского формата. Нормандский формат старше, чем Минский, является для него верхней рамкой. Поэтому, а поскольку сохраняется принцип конфиденциальности переговоров с 2014 года, то до того, как соглашение будет заключено, никто не будет знать, о чем там речь. Не соглашение, вернее, пока не будет выработана общая позиция, как точнее, давайте будем точными. Так, а она еще не выработана? Нам же Андрей Ермак говорил о том, что ее уже разработали. Не хочет пока. Не хочет кто еще раз? Россия, Российская Федерация. А, Россия не хочет. Более того, все эти ужасы про типа, что Украина хочет наступать, что мы не соблюдаем режим прекращения огня, что мы неконструктивны, что Франция и Германия нам потакают. Только потом мы возникли, чтобы наметилось реальное продвижение по кластерам, которые предложила Франция и Германия. Вот когда замаячила перспектива реального мирного регулирования, точнее, не мирного регулирования, а постановки России под календарный план выполнения этого регулирования,
то сразу они засуетились и посыпались вот эти нелепые обвинения нас в том, что мы якобы срываем мирный процесс и не контролируем свои войска, и поощряем огонь, и вообще собрались наступать. А помните, сразу после того, как Андрей Ермак сказал о том, что такой план разработан и доработан Украиной, в России отреагировали и сказали, что они вообще не в курсе, они не знают, что это за план, им ничего никто об этом не говорил. Что скажете? Ну, это очень похоже на прямую ложь, по простой причине, что россияне прекрасно знают, что за план, потому что инициатива не наша, а Франции и Германии у этих кластеров. И они своевременно с занудной бюрократической постоянством в данном случае правильным сообщают об этом России, информируют российских представителей. А как долго разрабатывался этот план Франции и Германии? Ну, я думаю, не меньше полугода. Не меньше полугода. И когда он примерно будет представлен? Его должны были представить в конце, до конца марта. До конца? Да, из-за позиции России пока непонятно, да. А, то есть этот план представят только после того, как получат подтверждение от России, правильно я вас поняла? Я не знаю, какова политика. Дело в том, что я не участник этих переговоров. Я знаю то, что я сообщаю только из внутренней коммуникации. Угу. Еще такой вопрос, пан Алексею. Есть ли что-то уникального в этом плане, нового? Нет, я думаю, логика там сводится к тому, что нормандские и минские договоренности просто предложено привязать к дорожным картам, то есть к календарному обязательству. Все будет начинаться с полного прекращения огня, демилитаризации и потом гуманитарные и остальные вопросы. Uh-huh. Но именно привязка к календарю и конкретные действия сторон, которые прописаны, я так понимаю, напугали Российскую Федерацию, потому что тут уже другая степень ответственности. Говорить о том, что не получилось, придется не вообще, а конкретным календарным сроком. Именно это им не понравилось. Именно этого они забоялись, мне так кажется. Пан Алексей, у нас сейчас в эфире Дмитрий Снегирев. Если вы позволите, у него есть к вам вопрос, насколько я понимаю, который он бы хотел задать. Пане Дмитро, пан Алексей, вас чує, чи є у вас питання? Да, є питання, два питання. Пане Алексію, ви, власне, представляєте Україну з правом єдиного голосу. Чому, перше питання, чому події навколо засідань ТКГ коментує пан Гарм? Друге питання. Коли ви коментували франко-німецький план, ви говорили про те, що фактично немає жодних розбіжностей, немає переходу за червоні лінії. Натомість коментар пана Гармача свідчить про те, що є розбіжності, власне, в запропонованому плані. Поясніть мені, чому така полярність думок серед членів ТКГ, чим, власне, і користується Російська Федерація, яка вийшла на загал із заявою письмово закріпити той пункт, що, власне, українською стороною не запропоновані так звані кластери. Поясніть мені, будь ласка, оці два питання. Перше, я не представляю Україну в делегації. Я навіть не член делегації. Я всього лише совітник делегації по інформаційним питанням. І для обращення... Ну, ви з правом єдиного голосу, пане Олексію. Право единого голоса, да. Но в стране свобода слова, не забывайте. И мы не можем запретить журналисту Гармашу высказывать свое мнение о том, что там происходит. А в чем тоді полягає ситуация с единым голосом? Вы, власне, один мали и комментировать. Вы это и подтверждали. Что вы только ситуация заключается в том, что я официально говорю от имени делегации, а он говорит от своего собственного личного имени. Чего мы запретить ему не можем, потому что тогда мы нарушим закон Украины. Если хотите, официальную точку зрения, спрашивайте меня. И второе питание. Розбіжності в оцінках плану между вашими заявами и заявами Гармаша. Так это второй ответ на второй вопрос, это продолжение первого. Он высказывает свою личную точку зрения, как частное лицо. Я не могу ему запретить это делать, так же, как вам и кому бы то ни было, как и вы мне и так далее. Але це приватна особа дає на загал ті сентенції, якими користується Російська Федерація. Я ще раз тебе підкреслю. Останні заяви Козака свідчать про те, що не запропонований мирний план. Тобто, фактично, подібні коментарі йдуть в розріз із вашими заявами, заявами Єрмака і тим більше Гармаша. Ну, так Російська Федерація пользується самим существуванням України, отрицає її. Так що тепер робити?
Дякуємо вам, панове. Дякую дуже, пане Дмитро. Дякую дуже вам, пане Олексію, за те, що підключились к нам і відповіли на наші питання. Олексій Арістович, совєтник руководитель української делегації тристоронньої контактної групи в Мінську, був з нами на прямій зв'язі. Пане Дмитро, пане Сергію, чуєте мене? Так, чути. Так, давайте продовжимо наш ефір. І пана Сергія хотіла спросити ваше відчуття. Що ви поняли? Який план нам потрібно чекати? Ну, не може бути плану тоді, коли Росія не хоче брати в ньому участь. І це логічно, тому що якби Росія хотіла миру в Україні, вони б це зробили за одну годину. Російські війська пішли і був би мир. Тому для Росії принципово, щоб гаряча точка, яка є в Україні, і в Криму, і в Донбасі залишалася. Для них це інструмент впливу. Їм не потрібен мир. Тому дуже важливо, щоб всі наші переговорники, і зокрема той, який от був щойно в ефірі, розуміли це, що з Росією не можна створити план миру. Можна створити з Заходом план посилення тиску на Російську Федерацію. От якщо під це зроблений план, ну тоді, напевно, можна говорити. Ну ми ж плану, правда, не бачили. В чому відбувалася небезпека самого початку перемовин, які запропонувала нова влада? От пам'ятаєте, коли призначили нових перемовників Кравчука, Фокіна, в чому змінилась риторика України на всіх перемовинах? В тому, що на всіх майданчиках, в тому числі і Мінському, вони говорили, що Україна має зробити для того, щоб був мир. Тоді як їхні попередники в часи п'ятого президента, наші перемовники завжди говорили, що Росія має зробити, щоб настав мир. І від цієї позиції були інші логічні дії, тому що на наступні раунди перемовин, коли українська делегація приходила, ми говорили нашим західним партнерам, подивіться, ми сказали, ми домовилися, що Росія має зробити, вони не зробили, давайте санкції. А зараз, коли наші представники почали говорити, що Україна має зробити, ну, наприклад, ухвалити якісь закони, там пообіцяти амністію, якісь політичні процеси на окупованих територіях, то це зовсім міняє вектор, хто винний в конфлікті. Тому що з тої риторики, яку спочатку пропонували наші представники, виглядало так, що це нібито Україна щось зробила не так, або має зробити, щоб настав мир. Тому дуже хочеться, щоб і пан Арестович, і інші нарешті зрозуміли, що джерело війни не в Україні, що наша задача вимагати від Росії дій з нашими західними партнерами, і під це мають бути відпрацьовані всі плани. Якщо ж план лише для України, що вона має домашнє завдання, яке зробити, то, по-перше, це точно не принесе миру, бо, повторюю, Росія його не хоче, а і ще й ускладнить внутрішню політичну ситуацію, тому що українська влада буде постійно казати, що давайте там підемо на поступки, на компроміси, а в результаті ми ж миру не отримаємо, це ж зрозуміло. І влада, українська влада, яка б вона не була, буде нелегітимна, їй не будуть довіряти, вона буде втрачати підтримку в суспільстві. Тому важливо, ще раз говорю, щоб наші переговорники розуміли, що плани можуть бути лише по відношенню до того, що має зробити Росія, а потім Заходом треба працювати над тим, що ми маємо зробити, щоб посилити на Росію санкції. Оця філософія має бути на всіх міжнародних майданчиках. Хочеться вірити, що у Зеленського це нарешті зрозуміють. Дякую вам дуже, пане Сергію. Спасибо вам большое, что были с нами на протяжении всего часа. Сергей Таран, политолог, был с нами на прямом звездку. Дуже дякую. Пане Дмитро, а я предлагаю нам вместе с вами обсудить перспективы вступления Украины в Североатлантический альянс. Сегодня генсек НАТО Ян Столтенберг сказал, что основным вызовом перед миром стоит Россия. Вот его цитата. Ми повинні проявити сміливість і амбіційність, щоб побудувати сильний Північно-Атлантичний альянс в майбутньому. Оскільки ми живемо у небезпечному і конкурентному світі, де проблеми не знають кордонів. Росія продовжує придушувати мирних інакомислячих у себе вдома і демонструє зразок агресивної поведінки за кордоном. В тому числі з кібератаками і спробами втрутитися в наші вибори і підірвати наші демократії. Украина в ближайшие 3 года должна понять, когда сможет стать членом НАТО. Сейчас Киев готов получить план действий относительно членства в альянсе. Об этом во время брифинга заявила вице-премьер-министр по вопросам европейской и евроатлантической интеграции Ольга Стефанишина.
Вважаю, що за ці 3 роки ми повинні зрозуміти, як мінімум, коли Україна буде членом НАТО. Сьогодні НАТО формує стратегію на наступні 10 років. І я впевнена, країни Альянсу дадуть відповідь на питання, коли ж Україна буде в НАТО. Україна в повестке Дня НАТО сьогодні. Якщо з вашого дозволу, я, власне, прокоментую заяви пана Арестовича і свою думку щодо наявності чи то відсутності мирного плану. Да, пожалуйста, у нас свобода слова. Я, наскільки зрозумів, мирного плану не існує. І, відповідно, провалилася сама ідея єдиного голосу, який би мав би уособлювати собою пан Арестович. І він це фактично і підтвердив. Тобто, говорити про те, що наразі є відпрацьований механізм протидії російським фейкам, саме під час висвітлення роботи тристоронньої контактної групи, не можна. Оце основний висновок, який я зробив з включення пана Арестовича. Все інше – це білий шум. Тепер щодо, власне, вступу України в НАТО. Ну, це питання стоїть руба вже 30 років, ми розглядаємо. І це питання не від політичної волі наших західних партнерів, а, власне, від політичної волі українського керівництва. Тут варто згадати польський досвід. На момент вступу цієї держави члени НАТО підтримували цю ідею не більше 65-67% населення. Тобто такий самий показник, як і в Україні. Але Польща вже давно член НАТО, країна з розвинутою економікою, а ми досі пасемо задніх, розповідаючи про те, що за ці 3 роки ми маємо вирішити питання, чи ми будемо в НАТО, чи ми не будемо в НАТО. Пані Стефанчук, я хотів би нагадати, що, власне, в Конституції закріплено євроінтеграційні процеси і вступ в Україну в НАТО. Тому нам не потрібно 3 роки, щоб вирішити питання, чи буде Україна в НАТО, чи не буде. Ні, ви неправильно поняли. Ви неправильно поняли. Речь йде не о том, не о необхідності вступлення України в НАТО, или ні, а о том, когда именно ми вступим. Тобто вона говорить, що спустя 3 роки ми вже будемо розуміти, коли приблизно ми зможемо вступити в Североатлантичний альянс. Юльцов, ми можемо вступити тоді, коли, власне, все законодавство України буде відповідати стандартам НАТО. Це в першу чергу стосується, власне, реформування силового блоку, в першу чергу Служби безпеки України. Якщо наразі фактично торпедується закон щодо реформування українських спецслужб, а це основне положення вступу України в НАТО, про які 3 роки ми говоримо. Я ще раз підкреслюю, потрібна політична воля для зміни відповідно українського законодавства і приведення Збройних сил України до стандартів НАТО. Якщо цього не відбудеться, ми будемо ще 3 роки чекати можливість якихось політичних дивідендів з боку наших європейських партнерів. Перепрошую. Окей, а мы каким-то образом приблизились уже к стандартам НАТО и в процентном соотношении? Сколько это? Ви знаєте, Гюльсу, ми можемо говорити про те, що ми наблизилися до стандартів НАТО, але я ще раз підкреслюю, прийняття ключових законів – це реформування ЗСУ, реформування Служби безпеки України, а, власне, гальмування цих процесів в стінах Верховної Ради, де є монобільшість слуг народу, говорить про зворотні процеси. Коли, власне, президент дозволяє собі говорити про те, що питання вступу НАТО можливо винести на референдум, це неприпустимі речі. Потрібно, я ще раз підкреслюю, розуміння всіх процесів єдина однієї людини, президента України, який має проявити волю в прийнятті цих доносних для України рішень. Хто може помешать нам вступить в НАТО. Помните, если говорить даже о ПДЧ в 2008 году, простите, этот вопрос блокировала Франция и Германия, если я не ошибаюсь. А кто на этот раз? Кто может попрепятствовать? Юльсу, мы можем кивать про то, что Угорщина может нам заблокировать процесс вступу НАТО. Но я еще раз хотел бы подкреслить и донести до телеглядачів основную думку. Крім українських можновладців, ніхто нам не заборонить і не, власне, не стане на перешкоді вступу нашої країни в Північно-Атлантичний блок. Це залежить від швидкості реформування нашої правоохоронної судової системи і антикорупційних органів. Це камінь спотикання. Відповідно, як тільки наше законодавство, наші силові спеціальні структури будуть приведені до
власне стандартів НАТО, тоді ми можемо говорити, що ми зробили якийсь якісний прорив в цьому напрямку. Все інше – це просто декларація намірів. Не більше того, голослівні політичні заяви. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Дякую вам. Да, дякую, Чохсагу. У нас Дмитро Снегирьов був з нами на прямому зв'язку, співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт. А зараз к нам присоединяється Маріус Лауріннавічус, старший аналітик Вільнюсського інституту політичного аналізу. Пане Маріус, вітаю вас, селям алейкум. Добрый день. Ну что ж, вот мы сейчас с нашим военным экспертом говорили о перспективах вступления Украины в Североатлантический альянс. Как там в Литве оценивают эти перспективы? Ну, я в первую очередь, наверное, должен сказать, что Литва всегда поддерживала и сейчас поддерживает Украину вообще, как наших союзников. И в частности, вступление Украины в НАТО тоже мы политически всегда поддерживаем. Ставим этот вопрос на международных площадках. Так что мы с вами, мы готовы вам помочь, чем можем, не только политически, но, насколько я знаю, и наши военные эксперты сотрудничают. Так что Литва в этом случае ваш союзник. Вот какие новости мы еще хотели с вами обсудить и перейти к ним, и начать с вами их обсуждение. Российская Федерация продолжает оставаться самой серьезной угрозой для безопасности в Европе. В частности, с военной точки зрения, об этом говорится в документе Министерства обороны Великобритании. Давайте послушаем их цитату. Росія продовжує представляти найбільшу загрозу європейській безпеці з військової, в тому числі і ядерної точки зору. Модернізація російських збройних сил, можливість інтеграції всіх потужностей держави і пристрасть до ризику робить Росію майстерним і непередбачуваним гравцем. А в России не исключают ни одной из западных угроз. В Кремле заявили, что не исключают возможности отключения России от международной финансовой системы SWIFT. Об этом сказал пресс-секретарь Путина Песков. Российская Федерация не может исключать ни одну из западных угроз, в том числе отключение от SWIFT. На что готова сегодня Европа, чтобы противостоять российской агрессии и, наконец, вернуть Россию в международное правовое поле? Ну, для того, чтобы Россия вернулась в международное правовое поле, нужно желание самой России. Пока не только я, не только мы в Литве, но и весь мир, последний, который это увидел, это был представитель Евросоюза Хосе Борель, который с визитом в Москву посетил, и там как бы издевались даже над ним. Так что Россия просто не готова. А что можно сделать, когда или человек, или государство не готово к чему-то? Это очень трудно. Потому я бы предлагал, и когда я свои исследования делаю, я предлагаю не сосредотачиваться на цели вернуть Россию в международное поле, а противодействовать России. Вот что самое главное. А готов ли сегодня Запад активно противодействовать агрессии Российской Федерации? Ведь мы видим, с одной стороны, вводятся санкции. Вот недавно, вот вчера появилась новость о том, что Европейский Союз утвердил новые санкции из-за нарушения прав человека против 11 человек и 4 компаний. Но так или иначе, эти санкции не носят довольно эффективный характер. Возможно, они работают в долгосрочной перспективе. Но вот сейчас они, вот эти персональные санкции, они не настолько эффективны. Вот что должно произойти, по-вашему, чтобы Запад вел более радикальные санкции и даже отключил Россию от SWIFT, то, о чем говорил Песков? Ну, я думаю, что в этом случае, как бы не парадоксально это звучало бы, нам поможет и уже помогает сам господин Путин.
То есть те действия, которые предпринимает Россия и предпринимает на протяжении уже многих лет, они меняют все-таки настроение в самой Европе. И хотя и трудно, я это должен признать, это трудно, даже иногда трудно объяснить, почему надо противостоять России, но этот процесс движется. Так что мы на пути, конечно, это еще не такое противостояние, которое могло бы повлиять на нынешний режим или этот режим разрушить. Такой цели тоже нельзя исключить, потому что если этот режим представляет угрозу не только Украине, но и западному миру, я думаю, что одна из целей может рассматриваться как разрушить этот режим. Так что да, ситуация сложная, неоднозначная, если мы говорим о санкциях, но Запад движется в этом направлении. Скажите, а вот на Западе понимают, что Рубикон амбиций Путина — это не только Украина? Это по-разному. То есть в Литве хорошо понимают, в других балтийских странах, наверное, понимают. Есть некоторые другие страны, есть слои населения, которые понимают, или части элит, которые понимают в других странах. То есть я думаю, что спецслужбы очень хорошо понимают, военные очень хорошо понимают. Но когда это доходит до политиков, там появляются сомнения, особенно у тех стран, которые подальше от России и которые думают, что они безопасны. Но опять же, даже такие страны, скажем, как Испания, они почувствовали, ну, скажем так, руку России, когда Россия вмешивалась в дела Каталонии, когда другие политические процессы. Так что они все равно, я как уже говорил, сам Путин заставит нас всех, даже тех, которые сейчас не понимают, понять, к чему готова Россия. То есть пока что он недостаточно сделал для того, чтобы это понять? Ну, это трудно, это потому что, я бы сказал так, никто не хочет вернуться во времена холодной войны. А другого выхода, хотя бы по моему мнению, просто нет. Потому что мы имеем дело с очень агрессивным, с таким же опасным, как во время холодной войны, и, может, даже более дерзким режимом, чем было в Советском Союзе. Сегодня министр иностранных дел России Сергей Лавров заявил об отсутствии в России отношений с Европейским Союзом. Он заявил, что Европейский Союз сам разрушил эти отношения и разрушил все механизмы и инфраструктуру своими односторонними шагами. Это уже не холодная война? Нет, это пока еще нет, потому что холодная война должна быть с обеих сторон. Даже с российской стороны, кроме риторики, которые, да, я согласен, и это уже не первый, не второй, и даже не третий случай, когда господин Лавров это подтверждает или вновь и вновь подтверждает, что вот такое состояние дел. Но если смотреть практически, никаких шагов в этом направлении сама Россия пока не представляет. И со стороны Европейского Союза, опять же, мы уже говорили, еще много таких настроений, чтобы, ну, может, еще попробуем, может, еще, ну, как господин Боррель, который хотел очень поехать в Москву, и там над ним поиздевались. Ну, вот таких настроений, к сожалению, в Европе еще много, но, как и говорил, Европа и весь Запад движется в этом направлении. Давайте еще обсудим взаимоотношения России и США, в особенности после заявления Джо Байдена о том, что Путин убийца. Соратник президента США по нацбезопасности, советник Джейк Салливан, считает, что Штаты и Россию ждут тяжелые дни из-за разных позиций. Вот что он сказал, давайте вместе послушаем.
Ми вважаємо, що у нас будуть важкі дні з Росією, тому що є питання, по яких ми принциповим чином не згодні. І є дії, на які нам треба відповідати силою. Премьер-министр Украины Денис Шмыгаль поддержал слова президента США Джо Байдена о лидере РФ Путине. Вот что он сказал. Але з огляду на те, що Україна змушена вже 7-й рік поспіль протистояти російській агресії, внаслідок якої загинули більше 10 тисяч людей, я можу лише сказати, я підтримую такі формулювання Джо Байдена. Які процеси може спровоцировати вот эта перепалка в отношении России и США? Я думаю, это просто показывает, в каком состоянии эти отношения находятся уже сейчас и что можно ждать от президента Байдена и его администрации. То есть президент Байден даже во время предвыборной кампании он всегда подчеркивал демократические ценности и свое желание как бы создавать альянсы в защиту демократии. В этом случае кто противостоит вот таким желаниям президента Соединенных Штатов и интересам Соединенных Штатов, это Россия и Китай. Так что вот эта конфронтация, она будет усугубляться. Так что мы будем видеть не только слышать заявления президента Байдена или других членов его команды, но и действия мы тоже увидим. Как вы думаете, почему такая последовала вялая реакция Путина на слова Байдена? Ведь если обратить даже на реакцию в средствах массовой информации, пропагандистских СМИ России, там истерика, там кричат, а вот Путин и Песков как-то так очень спокойно реагируют на это заявление Байдена. Более того, там Песков говорит о том, что они за сохранение отношений с США. Я думаю, здесь несколько моментов. Первый момент – это то, что России и Путину уже очень давно совсем не важно, что о нем или о режиме, кремлевском режиме думает Запад. То есть это первый очень важный момент. Мы должны понимать, потому что мы иногда думаем, что Кремль как-то обращает какое-то внимание на то, что про режим Путина думает Запад. Нет, это неправда. Путин давно уже не обращает на это внимание. Это первый момент. Второй момент. Я не совсем согласен, что реакция была вялая в дипломатическом плане. Они отозвали для консультации своего посла. Это довольно-таки резкий шаг. Так что это было как бы сигнал Соединенным Штатам. Они сами, то, что делает российская дезинформация и пропаганда, они пытаются следовать тому нарративу, который уже даже в самом Западе, хотя бы в некоторых кругах утвердился, что старичок Байден, он уже сам не понимает, что говорит. И они вот подыгрывают этому нарративу. Это очень было видно из ответа самого Путина и из ответов Пескова. Так что вот они выбрали эту стратегию. Мы стали свидетелями того, что всего одно в исполнении Джо Байдена может обрушить рубль. И это еще не введены те санкции, о которых сказал Байден и которые он анонсировал. Что дальше? Каких санкций от Байдена можно ожидать? Это трудно сказать, потому что санкции разрабатываются очень тщательно. Они имеют разные цели. Так что стратегия санкций, есть даже, даже выражение такое, политика санкций. То есть это уже вся политика. И сейчас
обозначить, какую именно политику выберет эта администрация. Она даже, ну, можно сказать, даже не начала работать, потому что даже на главных местах в администрации не все люди работают. Так что это самое начало. Когда администрация начнет по-настоящему работать, вот тогда она и выработает эту политику санкций, и в зависимости от этой политики мы будем наблюдать одни или другие шаги администрации. Ну скажите, от Байдена все же можно ожидать каких-то более серьезных, более радикальных, более секторальных санкций? К примеру, тех санкций, которые в 2017 году принял Конгресс США закон и которые блокировал Трамп и его администрация? Я думаю, что можно, потому что это и сам Байден заявлял не раз. И, ну, и вот это высказывание про Путина — это тоже сигнал, какой политики будет придерживаться новый президент и новая администрация. То есть назвать, хотя это и правда, и хотя это мы все даже давно знаем, что Путин — это убийца, но назвать президента другой страны, а еще более ядерной страны, убийцей — это очень серьезное заявление. Так что это очень серьезный сигнал и российскому режиму, и самому Путину. И я думаю, что новых шагов и более серьезных шагов к противостоянию с Россией от этой администрации можно ожидать. И это ожидаю не только я, этого ожидают и многие-многие аналитики, судя по разным сигналам. Скажите, вот этот процесс со словами Джо Байдена о том, что Путин убийца. Вот этот процесс ужесточения и напряжения отношений между Россией и США уже необратим? Вот этот процесс, который запустил Байден, он уже переступил этот Рубикон? Я думаю, что процесс сам необратим. Ну, единственная возможность была бы, если Россия кардинально поменяла бы свои действия и свое отношение к западному сообществу. Но этого не предвидится, этого даже нельзя ожидать. Так что сам процесс, я думаю, точно уже необратим. Северный поток еще я хотела с вами обсудить. Буквально несколько вопросов. Госсекретарь США Энтони Блинкен намерен обсудить в Брюсселе со своим немецким коллегой Хайко Маасом строительство Северного потока 2, напомнив ему о санкциях и угрозах трубопровода. Вот его цитата. Я дуже очікую зустрічі з моїм німецьким колегою. Я очікую, що Північний потік-2 буде обговорюватись під час цієї розмови. Президент Байден дуже чітко сказав, що, на його думку, газогін є поганою ідеєю. Поганою для Європи, поганою для США. Зрештою, він суперечить власним цілям ЄС щодо енергетики та безпеки. Він потенційно може підірвати інтереси України, Польщі та кількох інших близьких партнерів чи союзників. Северный поток достроят и дожмут ли его американцы санкциями? То есть это два момента. Достроить его достроят. Я думаю, что Россия сделает все, чтобы его достроить, даже несмотря ни на что. Но как он будет действовать, это очень сложно сказать, потому что сейчас мы уже очень хорошо понимаем, что американцы настроены очень решительно, и вот эти санкции, которые уже введены и которые могут ужесточаться даже при нынешней администрации Байдена, они будут препятствовать, ну, как бы, нормальной работе вот этого Nord Stream 2. Так что
Это я бы разделил этот вопрос на два. Если вы спрашиваете, достроят ли, я думаю, что достроят. Но проблемы будет возникать, когда его опустят уже. И дальше будут возникать, я так бы сказал. Спасибо вам большое, пане Мариус. И вот последнее, что хотела спросить у вас про коронавирус и про вакцинацию в Литве. Как там обстоят у вас дела? Ну, сейчас у нас дела как бы обстоят по сравнению с другими государствами немножко, наверное, лучше. У нас была ситуация очень тяжелая в начале зимы, в середине зимы. Мы этот процесс уже прошли, и сейчас, конечно, все опасаются вот этой третьей волны, которая уже началась во всей Европе, наверное. Мы, наверное, еще не можем говорить о третьей волне в Литве. Вакцинация тоже идет, конечно, не так быстро, как бы хотелось, но сейчас у нас вакцинация идет более пожилых людей. Сейчас уже, наверное, люди, которые 65 лет и старше, уже начали вакцинировать. Так что это, опять же, процесс массовой вакцинации, он еще не начался. Он, по прогнозам, начнется где-то в апреле. Но он идет. И опять же, по сравнению с другими странами, я думаю, что мы выглядим как даже неплохо. Спасибо вам большое, пане Маріус. Маріус Лауринавичус, старший аналітик Вільнюсського інституту політичного аналізу, був з нами на прямому зв'язку. А у нас, к сожалению, с коронавирусной инфекцией дела обстоят довольно плохо. Об этом заявил министр здравоохранения Максим Степанов. Он сказал, что ситуация с коронавирусом в Украине ухудшается. Впереди страну ждет трудный период. Вот его цитата. Ситуація з поширенням COVID-19 на території України погіршується. Нас чекає ще дуже важкий період. Сьогодні встановлений такий антирекорд щодо кількості померлих. Вперше в країні цифра перешагнула 300 громадян, які пішли життя через COVID за одну добу. Вот такие новости с коронавирусной инфекцией в Украине. Я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально сейчас на несколько минут и вернемся в эту студию. Продолжим обсуждать основные новости и события сегодняшнего дня уже на крымско-татарском языке. Оставайтесь первым крымско-татарским. Коршкенч.